Понад 50 мешканців будинку зібрались, аби висловити протест проти можливого будівництва поруч багатоповерхівки та торгового центру з паркінгом. За їхніми словами, забудовник поставив їх перед фактом. Всі наші жителі проти. Всі наші мешканці проти. Одразу ж наступного дня ми створили петицію. Жодних документів, нічого ми не бачили. Ввечері приїхав представник забудовника фірми «Трест реконструкції та розвитку» міста Дніпро. Так він сказав. Ім'я та прізвище він не повідомив. Він просто привіз нам альбом з картинками, який проєкт тут буде. Він сказав, що ця земля знаходиться в оренді вже 10 років, і вони давно мають право тут щось будувати. Проте дозвільних документів на будівництво він не показав. За ці 10 років ми своїми силами самотужки поставили цей дитмайданчик. Розгрібали, завозили землю своїми машинами. Ми самі окультурювали територію. Зараз до нас приходять і кажуть, хочете ви цього чи ні, тут буде будівництво. Проти будівництва висловилась і мати двох дітей Маргарита Барикіна. К нам приїхав застройщик і показав. До нас приїхав забудовник і показав нам проєкт, на якому цього прекрасного дитячого майданчика у них просто немає. Вони його зноситимуть, викорчовуватимуть всі дерева, котрі ми садили, викорчовуватимуть дерева на набережній, молоді берізки і ялинки, закатувати все у асфальт, ставити величезний будинок та гіпермаркет. І так місця немає. Вони у нас практично забирають всю територію, де ми могли відпочивати з дітьми. Я тут часто гуляю з візочком. З усього району приходить дуже багато мам з маленькими дітьми. Молоді люди відпочивають на зеленій зоні. І зараз це все закатають в асфальт. І нас позбавлять цього маленького клаптика природи. В нашому задушливому брудному Запоріжжі і так немає чим дихати. Тому ми проти, не хочемо цього будівництва. Будівельний майданчик – це перш за все небезпека для дітей, каже житель будинку Денис Юмачевський. Проти стройки, навіть якщо і буде. Проти будівництва. Навіть якщо воно і буде, невідомо яка фірма, хто директор, який капітал у будівельної компанії, наскільки років затягнеться будівництво. Є дуже багато факторів. У нас є вириті котловани або будинок побудований наполовину, але будівництво стоїть 10-15 років. За 10-15 років діти, які гулятимуть на будівництві смерті. Я сам, коли був маленький, жив біля будівельних комплексів. Діти гуляли на будівельних майданчиках, було багато смертей. Я категорично проти забудови. Мешканці також вважають, що якщо почнуть рити котлован під новий будинок, їхня багатоповерхівка може зруйнуватись, адже вона вже стара. Скаржаться, що під час ремонту в квартирах вже з'являються тріщини. Відповідно до інформації, вказаній на публічній кадастровій карті, цільове призначення земельної ділянки для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. Детальніше про цю ділянку кореспондентам Суспільного розповів заступник директора департаменту архітектури та містобудування Запорізької міської ради Павло Назаренко. Щодо оренди земельної ділянки, так, дійсно, земельна ділянка орендована достатньо давно. Цільове призначення в неї – це ще, мабуть, 2008 або 2007 рік. Це цільове призначення саме для багатоповерхового житлового будівництва. Чисто технічно, згідно з документацією, воно там можливо. Технічно щодо використання території. Щодо розташування окремого конкретного житлового будинку на цій території, ми ще не розглядали документи. До нас вони не надходили, тобто ми ще містобудівні умови та обмеження ніякі не надавали, якщо казати про департамент. Право власності на земельну ділянку має територіальна громада міста Запоріжжя в особі Запорізької міської ради, а право оренди землі – ТОВ «Консалт Інвест». Інформація про це вказана на публічній кадастровій карті. Відповідно до даних, опублікованих в аналітичній онлайн-системі «ЮКонтрол», види діяльності цієї компанії – купівля та продаж, надання в оренду експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна, будівництво житлових і нежитлових будівель. Керівник компанії Денис Стокос у коментарі кореспондентам Суспільного розповів про плани на орендовану ділянку. Так, такі плани у нашого підприємства дійсно є. Зараз ми пропрацьовуємо концепцію будівництва однопід'їзного 9-поверхового будинку з влаштованими, прибудованими комерційними приміщеннями і сквером поряд з ним. А от цей представник, він представився, що він з компанії «Трест реконструкції та розвитку». Це був я. Це не був представник. Компанія наша. А поставили питання, хто будуватиме. Я сказав, що генеральний підрядник – це «Трест реконструкції».
реконструкції та розвитку. Ми зараз просто пропрацьовуємо концепцію. Ще нічого немає. Ця ділянка у нас в оренді дуже давно, і ми зараз пропрацьовуємо концепцію, таку, яка відповідала б всім нормативам та правилам, які існують зараз. Я маю на увазі будівельні нормативи та правила. Я прийшов до жильців з питанням про те, що на сьогодні поки немає робочої документації і немає готового проєкту. Давайте подумаємо разом, що б ви хотіли. Отримав негативну відповідь. Зараз ми все одно працюємо над концепцією цього проєкту. Таким чином, щоб він гармонійно вписувався в наявну забудову і при цьому не шкодив тим людям, які проживають у даному кварталі. Я розумію людей, вони налякані, вони бояться, що хтось прийде, вирає котлован, що у них паде будинок. За словами Дениса Стоко, за остаточний проєкт забудови цієї території має бути вже після 20 січня. Анастасія Шевченко, Юрій Лукашов, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.